Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Нашим консультантом і партнером у підготовці екологічної рубрики є Союз охорони природи Німеччини. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Продовжуючи огляд християнського ставлення до проблематики змін клімату, пропонуємо вам розглянути тему зміни клімату як виклик для християн. Ми, як християни, часто опиняємось в непевній ситуації, коли стикаємось з викликами, спричиненими зміною клімату. З одного боку, ми покликані втілювати дух надії, з іншого боку, ми часто поділяємо відчуття зневіри через значну кількість лих в нашому суспільстві, нашого континенту і планети, де ми живемо. Хоча деякі християни визнають значущість викликів, спровокованих змінами клімату, це часто затьмарюється рядом інших численних соціальних проблем. І справді, важко визначити, що саме повинно отримати пріоритет і як активізувати дії в цьому питанні. Дехто побоюється, що стане жертвою змін клімату чи інших сил, що знаходяться за межами їхнього контролю. Деякі визнають свою участь та провину в посиленні проблеми. Багато інших є байдужими і несвідомими щодо загроз змін клімату. Ймовірно тому, що вони здаються невидимими та далекими в перспективі. Деякі християни є бенефіціарами споживацького суспільства і тих багатьох переваг, котрі його супроводжують, тоді як більшість християн можуть опинятись під впливом маргіналізації з боку сил, котрі контролюють глобальну економіку. Деякі християни формують ту частину, котру можна назвати споживчий клас, в той час, як більшість прагне і бажає слідувати подібному способу життя. Ми визнаємо, що цей стиль життя лежить в основі культури, котра й призвела до змін клімату, що цей стиль життя не можуть вести всі люди в контексті сталого розвитку. Так як християни контактують з людьми інших віросповідань, ми не можемо дистанціюватися від наших християнських братів і сестер в інших країнах світу. Справді, християнство є такою ж значною частиною проблеми змін клімату, як і може бути частиною відповідної реакції. І навіть глибока амбівалентність характеризує пророче свідчення щодо змін клімату. Пророки, які, як правило, попереджували про зміни клімату, робили це не в ім'я християнства чи навіть не за релігійної точки зору. Ті, хто взяли на себе ініціативу і закликали до морального бачення і морального лідерства, включали в себе науковців, консультантів, політиків і журналістів. Їх робота насправді визначається релігійними пророками кінця світу і деструкції, які зазвичай викликають страх, а не надію. Це призводить до нездатності протистояти серйозним проблемам. Більше того, так як багато церков мали б визнати, що проблема зміни клімату рідко отримує пріоритет у соціальному порядку денному церкви, підводячи підсумок, ми не займаємо високих моральних позицій, тому що християнство визначається багатьма як частина проблеми, а не її вирішення, тому що інші, часто не християни, діють як пророки, тому що рівень викидів вуглецю в атмосфері зостається надзвичайно високим, тому що спровоковані людиною зміни клімату є результатом економічного виробництва та споживання, включаючи питання щодо стилю життя, і тому що ідеологія стимулювання споживчого інтересу, котра впливає як на багатих, так і на бідних, хоча і різним чином, будь-яка форма християнського свідчення в контексті змін клімату буде піддавати себе судженням інших, хто цілком матиме можливість закликати нас, порівняти нас з мірами, які у нас діють, як сказано у Матвія 7:1-5. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер продовжимо розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей нагадуємо вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». Необхідні консультації і допомогу в підготовці екологічної рубрики нам надав Союз охорони природи Німеччини в рамках проєкту «Громадянське суспільство і релігійні інститути спільно за цілісні створіння в Східній Європі». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.